Вітаю! Сьогодні поговоримо про Hogwarts Legacy. Це відео не огляд. В ньому я порівняю, як гра працює на Windows та на моїй робочій системі Debian Testing. Спойлер, Windows мене здивував як в позитивну, так і в негативну сторону. В цьому тесті я хочу сконцентруватися на технологічній частині. А можливо, колись потім, вже коли награю купу годин, випущу повноцінний огляд. Гра зроблена на Unreal Engine 4. І це одразу впадає в око. Як на мене, то Hogwarts, хоч і має свій унікальний стиль, все ж схожа на інші проекти на Unreal Engine 4. Та ж Outer World то візуально має спільні риси. Але це лише моя думка. Якапі гра використовує DirectX 12. І от настав той час, коли все більше і більше проєктів виходить саме на DirectX 12. Оце мені було і цікаво перевірити. Адже на Linux ще не все обкатано з ними. Я можу порівняти з виходом Cyberpunk. Коли вийшов Cyberpunk, то Proton видавав артефакти. Ладка була зроблена через 3 дні. Коли вийшов Elden Ring та Hogwarts, таких проблем вже не було. Тому я роблю висновок, що якщо у вас карта AMD, то з запуском ігор на DirectX 12 проблем в майбутньому бути не повинно. І це добре. Залишається продуктивність. Спочатку я думав порівняти Linux з Windows 10. Вона й досі популярніша за 11-ку, тому тест був би ближчий до більшості гравців. Але в процесі підготовки все ж переключився на Windows 11. Далі поясню чому. Тестова сцена стартує біля сходів. Спускаючись по сходах, в конкретному місці FPS завжди просідає. Напевно, щось саме в цьому місці починає підвантажуватись. Потім вихід на подвір'я та проліт на мітлі. На додачу вдень повно студентів, і це все створює добряче таке навантаження. Якщо бігати в спринті, то ситуація ще гірша. Відтак маємо просадки до 30 кадрів. Але це в самому замку. На бойових аренах значно менше ніпів, тому так просідати не буде. І бої проходять в середньому з 60 кадрами з просадками до 50. Гра цілком добре себе почуває на Linux, хоча є нюанси. Але підкреслю, я сиджу на тестовому Debian, де час від часу можуть залітати баги. В інших стабільних системах такого не має бути. Отак, перед підготовкою відео я оновлював систему та спіймав баг VKD3D. Це бібліотека для DirectX 12. На версії 2.9 гра не працює. Я вручну вибрав версію 2.8 і все запрацювало. Хоча час від часу є вильоти. Раніше такого не було. Тому чекаю на ладку. Ще раз наголошу, я сиджу на тестовій гілці. Я знаю, що таке може бути і готовий до такого, але це не стосується абсолютно всіх лінуксів. Це я кажу для розумників, яка зараз побігли в коментарі писати, що от ваша система фу, а от Windows, о, це Windows, це да. До речі, за неї. А де ж тести з Windows? А пішла б вона в сраку та Windows. Срать його матері, я просто запустив систему і що це таке? Це завантаження ОЗУ 5 ГБ. А завантажує ОЗУ і процесор на додачу, якийсь сервіс по передачі телеметрії. Яку трястя телеметрію ти передаєш, систему ти клято? Але якщо охолонути і підійти до цього об'єктивно, то все не так погано. Віджирання ОЗУ може бути пов'язано з різними підходами в розподіленні цієї ОЗУ. Linux старається не брати лишнього, в той час як Windows резервує трохи місця під запущений процес. Тобто на Windows може писати 2 ГБ, а на ділі займати лише 1,5 ГБ. Але те, що ця телеметрія створює зайве навантаження, каже робота процесора. На Linux частота в режимі очікування скидається майже до мінімуму, і температура тримається десь в районі 35. Водночас на Windows температура трималася на рівні 45, а процесор навантажувався на 30% постійно. І це я мовчу за конфіденційність. Особисто мене напрягає, коли система передає якісь дані, ще й так активно. На додачу ще й завантаження диску деякий час після старту завжди 100%. Спочатку я не хотів робити тест на Windows, та все ж наважився запустити гру. Після запуску я був здивований низьким впливом цього всього неподобства на роботу самої гри. Думав, вплив буде більший. Спускаючись сходами, FPS так само просідав до 30, а потім вирівнювався. Якщо подивитися на графік, то в принципі силуети повторюються. Диких якихось фрізів можна зустріти ну дуже рідко. Але це не дивно, бо швидкісного SSD для ігор в мене немає. І гра запускається з HDD. Особливо про це кричить компіляція шейдерів при запуску гри, яка може тривати декілька хвилин. Середній FPS більший в Linux, але мінімальний FPS більший на Windows. Чи рятується Windows? Я б не сказав. Хоча на обох системах грати комфортно. Та все ж мене бентежили результати. Трохи поміркувавши та спитавши поради в спільноти та Discord, до речі, ось чому варто заходити на мій Discord. Я там з вами консультуюся щодо різних питань. Кожен з вас може стати співавтором каналу, відповідаючи на ці питання. Долучаємось. Отже, спитавши поради та покумекавши, я вирішив, що треба зносити систему, адже вона вже не виконує своїх функцій, та ставити нову. І тут мене чекала несподіванка. Офіційний образ для України не ставився через відсутність якихось драйверів. Поставивши глобальний офіційний образ десятки, вона не працювала нормально. Я не міг встановити MSI після спалювач, та ще деякі інші програми. Я прийняв рішення ставити неофіційний образ. Ну і якщо така жара, то поставив 11-ку. Встановлення пройшло теж не без косяків. Хоча я і ставив Windows з швидкої 3.1 флешки, все ж встановлення було ну дуже довгим. Але далі Windows мене здивувало. Інтерфейс 11-ки допиляли і ним тепер зручніше користуватися, ніж було на старті. А ще до мене прийшли деякі інсайти. Словом, в мене матеріалу на ціле відео назбиралось. Тому чекайте відео про плюси та мінуси Windows. Повернімося до гри. Windows 11 дала ось такі результати. Також були просадки на сходах. Якщо ж порівнювати, то Windows 11 випередила Debian Testing на 3%. Підіб'ємо підсумки. Пропоную результати з Windows 10 не враховувати. В мене є підозра, що я міг спіймати якогось майнера чи щось таке, бо Windows 11 не навантажувала так сильно диск та процесор, як це робить Windows 10. Якщо порівняти Windows 11 і Debian Testing, то обидві системи показали себе добре. Різниця середнього FPS становить 2-3 кадра. На ділі ви цього навіть не помітите. Тому можна заявити, що обидві системи підходять для геймінгу. Особисто у мене через оці приколи з встановленням Windows і як результат недоспані ночі пропало бажання чіпати продукти MS категорично. На мою думку, якби не ригідність користувачів та стереотипи, які міцно засіли в головах людей, то Linux би зараз домінував, адже ця система стабільніша, легша, надійніша, ну якщо не користуватися тестовими гілками, як я, та мультифункціональна. Її налаштував один раз і користуєшся. А Windows навпаки, поставив, повипилював непотрібне, а потім ще й постійно треба чистити, бо вона починає гірше працювати. До речі, мені справедливо підмітили, що краще тестувати Windows, яка вже трохи попрацювала, і я хотів на ній попрацювати, а потім зробити тести, але вибачте, працювати за Windows в мене не вистачить нервів, бо її неможливо кастомізувати, як мені подобається. Тому тести будуть з робочою Debian Testing та свіженькою Windows. Тобто Linux дає невеличку фору Windows. Єдина перевага, яка була у Windows, це ігри вже не актуальна. Linux запускає більшість проєктів. Лише з онлайн-іграми є питання, але рано чи пізно, я в це вірю, їх теж вирішать. Деякі 3А проекти взагалі одразу на Linux виходять. Але чим користуватися, знаєте тільки ви, бо лише ви знаєте свої потреби. На цьому в мене все. Пишіть вподобайки, ставте коментарі, донатьте ЗСУ. До нових зустрічей!